До Литви прибули перші групи німецьких і бельгійських військ для посилення східного флангу НАТО. У порт Клайпеди зайшов корабель з військовою технікою. Військовослужбовці прибули літаками. Вони координуватимуть розміщення батальйону НАТО у складі 1200 військових на базі Рукла. Клайпеда розташована за 60 кілометрів від кордону з Калінінградською областю, де Росія розмістила свої ракетні комплекси «Іскандер». Загалом у Литву до кінця лютого у кілька етапів прибудуть 450 німецьких військових та озброєння, зокрема танки. Минулого літа НАТО ухвалило рішення про розміщення в країнах Балтії у Польщі 4 батальйонів для посилення східного флангу Альянсу і стримування можливої агресії з боку Росії. Батальйон розміститься тут згідно з рішенням, прийнятим торік на саміті НАТО у Варшаві. На саміті вирішили розмістити батальйони НАТО в Балтійських країнах і Польщі. Литовським батальйоном керуватиме Німеччина, до батальйону також входитимуть військові з Нідерландів, Норвегії та Бельгії.